Русофобія. Цей термін постійно використовує російська пропаганда. Це свого роду тавро, яке вони ставлять на усіх незгодних із політикою або планами Кремля. Звісно, це слово безліч разів використовувалося кремлівськими пропагандистами на адресу українців. Причому ще навіть до початку російсько-української війни 14-22 років. Ба більше, саме русофобія стала одним зі звинувачень, за допомогою яких Росія намагалася і намагається виправдати війну проти України. То що це за звір такий, русофобія? Чи лише українці є русофобами? І чи дійсно росіян так розлючує той факт, що їх може хтось боятися? Про це варто поговорити з нашими гостями сьогодні в студії. І це Антон Кучухідзе, політолог-міжнародник, співзасновник аналітичного центру «Об'єднана Україна». Вітаю. І Віталій Луньов, клінічний професор психології, член Української академії наук, науковий співробітник Інституту психології імені Костюка Національної академії педагогічних наук України. Добрий вечір. День. Вітаю вас. Отже, панове, спершу, я думаю, що я до пана Антона звернуся. Чому? Ви зараз зрозумієте. От як політолог, ви часто, напевно, стикаєтеся з от цим терміном в російській пропаганді. Я думаю, що ви відстежуєте, що вони там говорять. Який саме сенс вкладає у цей термін русофобія, оці пропагандисти, кремлівський режим через своїх пропагандистів? Який сенс у цьому терміні? Все дуже просто. Сенс теж дуже простий. Справа в тому, що за рахунок ось цих тез про русофобію, що весь світ проти них, вони формують внутрішню підтримку авторитарного режиму. І формували вони цю підтримку протягом навіть більше 20 років. Тобто це головна теза, на чому тримався терористичний режим в цій державі і на чому терористичний режиму вдавалось переобиратися, вдавалось якраз таки отримувати за настроями підтримку серед населення, тому що давайте не забувати, що більше 70% населення тієї держави, вони підтримують ті військові дії, які вони почали проти нас зараз ще, 55, зараз вже 55, ще 14, так, я до цього вів, ще з 14 року, однак зараз 55, але в цілому це все одно більшість. Тим паче, що про 55% каже більшою мірою західні аналітичні центри, тому тут є питання. Правда, десь посередині, однак в будь-якому випадку більшість підтримує агресивні дії, більшість є таким собі образом диванних великих людей, диванною великою нацією, і це просто механізм і технологія концентрації влади, стримування влади в тій парадигмі, в тому соціальному договорі, який авторитарний режим нав'язав населенню. Тобто в пропагандистському аспекті русофобія – це буквально всі, хто не з нами. Так, абсолютно вірно. Тому що якщо б вони реальну аналітику, якби вони реальну аналітику давали, то вони ж забувають про те, що, наприклад, там 2007 рік промова очільника Кремля, він почав нав'язувати Заходу розподіл сфер впливу в Європі і в цілому в Євроатлантиці. Тобто вони ж не говорять, що вони претендують на зміну міжнародної системи безпеки, і вони бачать її інакше, ніж це бачать інші держави, які проживають в цьому регіоні. Або, наприклад, закріплення в стратегії зовнішньої політики, або у військовій доктрині такої норми ще з 90-х років, спочатку 90-х, навіть коли ще Путіна при владі не було, про те, що пострадянський простір – це один з найголовніших простірів для безпеки Російської Федерації. І нав'язування постійно політики з позиції сили. Тобто Грузія, Молдова, Україна. Ви бачили, як вони створювали Євразійський економічний союз, які утиски були проти Казахстану економічні. Тобто вони з жодною державою, навіть тією, якою потенційно вони хотіли бачити союзником, вони союзницьких відносин ніколи не вибудовували. Абсолютно, вони говорили зверхньо. Так, вони абсолютно. Спілкувалися, комунікували зверхньо. Вони ж про це не говорять. Тобто, що вони не могли експортувати адекватні цінності, навколо яких могли об'єднуватись багато держав, і створювати реальне політичне Союз. Пане Антоне, ми зараз про це поговоримо, тому що в нас пан професор, пане Віталію, до вас питання. От просто по терміну. Фобія. Ви як професор психології. Що таке фобія?
в психологічному сенсі, абсолютно. А як вона формується? На, ну, яка її, чи можна сказати, етимологія, та? Чи етіологія, точніше? Угу. Що таке фобія? Ну, бачите, фобія – це такий автоматизований, постійно діючий страх, пов'язаний з частиною раціонального сприйняття і ірраціонального, і з непередбачуваністю перспектив того, що може відбутися. Але щодо, це вже, знаєте, якщо фобія, вона виходить на більш такий вже соціальний план, політичний, чи це вже стає елементом дискурсу? Ми не можемо зараз порівнювати русофобію з фобіями іншого генезу. Тобто це було б, тобто це лише гра слів, причому така. Абсолютно. Я до того і веду, дискурсивна журналістика. Те, бо... те, що використовує, вибачте, що перериваю, те, що використовує російська пропаганда, як тавро, як я і сказав, це насправді це метафора. Така зла. Але... Це метафора, але, знаєте, в кожній метафорі є реалізація того чи іншого бажання. І, направду, Росія, вона частково, так би мовити, задоволена тим, що це все відбувається. Оскільки, ось це, власне. І це є ключовим, оскільки вони отримали те, чого хотіли, але не в тій мірі, як хотіли. Бо вони завжди хотіли, щоб їх боялися. Знаєте, я завжди, наприклад, наводжу приклад студентам. Я от пам'ятаю, в своєму дитинстві в нас був сусід, який був бувший афганець. І от коли він там напивався, то він хватав якийсь в нього там абрєз, чи як його називають, я не знаю, щось було. Він бігав по дворі, там погрожав іншим. Ну якось намагався впевнити всіх в тому, що от він є ключовою фігурою в цьому всьому. Так, тобто, з одного боку, подивіться, дискурс російської політики, він завжди був пов'язаний з чим. От, умовно кажучи, Америці можна було розпочинати там якусь війну на Балканах? Чи можна було скидати атомні бомби? Їм можна, а нам не можна. Тобто, чого нам не можна? Чому нам не можна? Так, і тому в Росії завжди у звичайного такого російського мужика, який він же експерт і політолог, і він же і кормить всю Європу. Навіть якщо не таксист. Так, він там, наприклад, до сих пір печку палить дровами, але він впевнений в тому, що весь світ залежить від його особистого газу. Але заздрить йому. І заздрить. І от в чому проблема оцього дискурсу русофобії? Це проблема того, що вони хотіли, аби боялися та поважали. А тут вийшло те, що бояться, але зневажають. І саме оце є конфлікт російського, не те, щоб суспільство, а принаймні такої частини, яка про щось може замислюватися щодо рефлексії по відношенню до себе, до своєї країни. Бо, наприклад, тут питання в тому, чи є, наприклад, колективна провина. Я би сказав, що тут є колективний сором. Через те, що, наприклад, ну, люди ж пишаються, коли там олімпійська збірна якась перемагає десь, да, там, чи якийсь боксер. Так. Тобто це ж є, так би мовити, гордість національна за здобуток лише однієї людини, так би мовити. Умовно кажучи, це зараз є соромом усіх за дії якоїсь невеликої групи людей. І не більше. Ну, ми зараз точно до цього трошки пізніше повернемося, а поки що, ну, я би хотів запитати, пане Антоне, ви от слухали, так, те, що каже пан Віталій, а ви погоджуєтеся, що, ну, от, в вашу картину світу, ваше бачення того, що робить Росія у міжнародній політиці, у відношенні України, воно співпадає з тим, що пан Віталій щойно описував? Я, відверто кажучи, не є фахівцем психології, я щоб теж рівноцінно оцінювати. Єдине, що я додав би, ну, з повагою до колеги, що все ж таки, якщо ми аналізуємо з зовнішньополітичної точки зору, то у Росії була одна велика проблема після розвалу Радянського Союзу. Це дефіцит невизнання. Тобто те, що я сказав, що вони намагались створити нову систему безпеки в Європі і створити регіон впливу
власного впливу, в теорії міжнародних відносин це називається формування полюсу сили. Так. Тобто є центральна держава, яка, вибачте за сленг, розрулює всі політичні, економічні питання у відповідному регіоні. Тоді вона має статус. Сфера впливу, так. Ось, подивіться, що відбулося після розвалу Радянського Союзу. Їм залишили глобальний статус у вигляді ядерного арсеналу, їм залишили глобальний статус у вигляді постійного члена Ради безпеки ООН. І G7 розширився у нас за рахунок G8. Угу. Тобто G7 плюс так, 1. Так, тобто так, це Російська Федерація. Абсолютно. Однак регіон їм не віддали. Угу. Тобто на Заході всі розуміли, що у рашистів буде антагоністичні настрої щодо створення Радянського Союзу у якомусь іншому вигляді. Угу. І ось за це була постійна боротьба. І ось це те, що максимально психологічно б'є очільника орків, це те, що його не визнали. Ось цим полюсом. Ну, чекайте, визнають... а що значить не визнали? Ну, ви самі сказали, їм дали регіон. Усі можливі якби статуси, не усі. Регалії. Не так? Усі. Не усі. Крім? Не бачили їх в глобальному порядку денному, як реальну глобальну державу, а не як регіональну. І колонії не віддали, так? Абсолютно. Не віддали. А вони страсно бажали, значить, пристрасно колонії. І тут же колонії, подивіться так? Ще, чому я згадав промову Путіна 2007 року, і те, що вони говорили постійно, що начебто в 93-му році російському істеблішменту пообіцяли ні кроку на схід щодо розширення НАТО. Тобто в їхньому мисленні вони поставили регіон Центральної Східної Європи навіть як свою сферу впливу. Так, і згадайте ультиматум наприкінці 21-го року, який Путін поставив Байдену, це кордони НАТО 97-го року. Так, абсолютно. Тобто в них... Ідіть з нашої сфери впливу. А що відбулось? Розширення НАТО і європейська інтеграція... Воно було спровоковано фактично Росією. Нинішнє так, але так. Після розвалу Радянського Союзу очевидно було для західних еліт, що вони будуть йти далі, тому що якраз таки інтеграція цього простору у власне безпековий простір і унеможливлювало якраз таки агресивні дії з боку Російської Федерації. Тому що давайте не забувати, держави Балтії, як пропаганда працювала і в 90-х проти цих держав, Польща, скільки желчі на російському телебаченні ми бачили проти цієї держави. Я думаю, що Україна і Польща бачимо... лідери якраз таки щодо, ну скажімо так, зневажливого ставлення до держав. І от саме про це. От дивіться, пане Віталію, а от серед таких, скажімо, пацієнтів, як, скажімо, той сусід, про якого ви розповідали, а от буває в них така, я сильно збрешу, якщо скажу, клінічна картина, що буває в їхній клінічній картині, отакий ефект чи феномен, от що вони обирають когось спеціальним, ну якщо не жертвою, то спеціальним об'єктом, ну, булінгу, як це. От хтось більш-менш там десь там бігає збоку, а от когось вони ціленаправлено дубають, я не знаю, залякують і так далі. Це існує таке? Це існує на рівні такої міжгрупової взаємодії, яка є в суспільству, яке завжди має у якийсь спосіб виправдовувати дефіцит, в якому воно перебуває. Насправді, це дефіцит благ, це дефіцит розвитку, це, власне кажучи, ну, розумієте, суспільство можна розглядати в цілому як звичайне суспільство. Але коли в цьому суспільстві з'являється така надстройка, як постійність авторитарної влади, то це вже з'являється якби новий об'єкт, який потребує підтримки свого існування. Ну так, і потреба якась енергія. Так, звичайно, буквальне інвестування, сподівань, очікувань, надій людей, виправдовування у такий спосіб такої ієрархії, яка є у суспільстві. Угу. І для цього завжди створюється, ну, те, що всі вже знають про таке явище, як міфодизайн, тобто це те, що навколо того, що відбувається, якісь такі спотворені, викривлені, чи надмірно радикалізовані, чи надмірно лібералізовані погляди. Гляди ідеї, що завгодно, яке підтримує ідею існування і непреривання такої постійності влади. Тобто це окремий патологічний, психопатологічний феномен, як постійність влади, який потребує
постійної підтримки. І тут з'являються завжди вороги, і тут завжди з'являються якісь такі, ну, знаєте, абсолютно ірраціональні пояснення того, чому так в нас відбувається, чому так не відбувається. Тобто це те, що потребує абсолютно постійного супроводу і підтримки, така ідея. Крім того, що, розумієте, ми апріорі, умовно кажучи, зараз вимушені розглядати світ таким чорно-білим, умовно кажучи, сподіваючись на те, що є якісь політичні еліти, супердержави чи інші держави, які, умовно кажучи, хороші, нормальні. Але ж вони весь цей час завжди загравали з Росією. І тому ці всі твердження, що ми тут до цієї границі не дойдемо, чи ми от щось там, ну це ж все просто, ну знаєте, вони всі однаково довгий час заробляли на ідеї регіональної безпеки. Ваші, ну, якщо не позиції, то принаймні сфери стикаються трохи. Тому що пан Антон, я якраз хочу перепитати, чи справді це так? Чи справді ми можемо зараз твердити, що довгий час світові уряди, світові влади, скажімо так, держави, загравали з Росією? Очевидно, що загравали, тому що 2008 рік, російська агресія проти Грузії – це яскравий тому приклад. Однак теж треба розуміти контекст. Якщо ми говоримо про цинічні речі в політиці, то треба розуміти, що, скажімо, еліти працюють поступово і поступово розширюють вплив. Завдання номер один для західних еліт після розвалу Радянського Союзу – це, очевидно, було встановлення контролю на Балканах. І ви бачите, що майже всі держави Балкан сьогодні є членами НАТО. Це ж не просто так, тому що там відповідні геоекономічні, геополітичні інтереси, безпекові інтереси. До речі, саме зараз, коли ми про це розмовляємо, на Балканах знову неспокійно. Можливо. Косово, так. Сербія. Тобто транспортні вузли і так далі. Тобто на це було кинуто основний акцент, увага. З Росією не рахувались, це те, що ви мене питали, а де ж тут невизнання, якщо вони члени Радбезу. З ними не рахувались, як хотіли, як вбачали за необхідне, так і вирішували. Чекайте, це питання. Це був перший досвід, коли з Росією не порахувалися? Однозначно. Однозначно. Це була перша травма, так? Я просто чому згадав за Балкани? Тому що за російським мисленням агресія проти Грузії була відповіддю на те, якщо що в лютому, можна, чому лютому нам 2008 можна, року визнав Захід незалежність Косово. Ось до чого вони прив'язали. Тобто навіть якщо згадати одне з інтерв'ю пана Саакашвілі, і його запитали, а як у вас там підготовка до агресії відбувалася, що була якась комунікація, і він тоді, умовно кажучи, там, в журналістських мемуарах, скажімо так, він сказав таку річ, що президент расистів йому сказав, що ну тут нічого особистого, це наша гра з Заходом, ви маленькі, тому отримуєте за те, що вони фактично Косово визнали. Тобто вони за рахунок ось цих війн намагались показувати свій вплив, свою незгоду. Тобто якщо то ваш регіон, це наш регіон. Тому тут колега однозначно правий. В тому сенсі, що в 2008 році Захід закрив очі на агресію проти Грузії. З точки зору міжнародного права, Грузія – суверенна незалежна держава, рівноправний член ООН, такий же учасник всіх міжнародних договорів і звичаєвих прав ведення війни, і непорушність кордонів будь-якої незалежної держави зафіксовано в статуті ООН, яке було прийнято в 45-му році. Тому тут ви нападаєте або на Україну, або на Грузію, яка в рази менша. Це за, скажімо так, важкістю злочину один і той самий злочин. Однак паралельні процеси, які були в 2008 році, теж я тут з колегою не можу не погодитись, і підведу якраз, в чому є різниця між нами. Був певний документ тодішнього президента Медведєва, тоді був проміжок часу, коли президентську владу передали. Всі пам'ятають. І той документ стосувався, він був у вигляді проєкту, концепції, то був документ «Стратегія європейської безпеки», яку неформально підтримувала Ангела Меркель, Сільвіо Берлусконі і тодішній очільник Франції. Я до чого веду? Але НАТО, так, але НАТО – це не лише Рим, Берлін, Париж. НАТО – це і
Анкара, НАТО – це і Лондон, звісно. НАТО – це і Вашингтон. Але це можна говорити про те, що саме на Берлін, Париж і Рим зробив ставку тобто, Путін. Тобто до чого я веду? І колега правий, і я правий. Тобто був пул держав, який підігравав дійсно рашистським настроєм, який я вже назвав, а був пул держав, який вбачав, що інакше має будуватись історія абсолютно і розвиток відповідних абсолютно регіонів. І знову повертаємося до царини психології. За всім цим, майже від самого початку, насправді, майже, стоїть, ну, принаймні останні понад 20 років, стоїть одна і та сама особа, навіть людиною не буду її називати. Пане Віталію, що ви можете розказати нам, як психолог, про портрет Путіна психологічний? Що це за людина? Це звичайна людина, котру змінила влада, чи... Не знаю, там, знаєте, як то було кіно, природжені вбивці, natural born killers. Хто це? Ну, розумієте, будь-яка, умовно кажучи, навіть в такому контексті я маю все одно притримуватися певної такої клініко-дослідницької етики в тому плані, що ми не можемо розкидуватися діагнозами, бо це все теж, знаєте, такий спосіб опанування власної тривоги і, знаєте, ну, трохи може бути певною мірою нефахово, принаймні. З іншого боку, я впевнений, це моє особисте переконання, що будь-яка людина, яка знаходиться при владі, чи будь-яка публічна людина, це завжди вже такий соціально-психологічний феномен, в якому з часом дуже складно віднайти, що є особистим, притаманним цій конкретній людині, що є вже результатом психопатологізації внаслідок там якихось причин, а що є просто іміджем чи таким, знаєте, колективною домовленістю щодо чогось. В цілому можна казати про путінську політику як про політику перверта, тобто людини, системи, групи осіб, які, як головна ідея перверсії в клінічній психології, патопсихології, чи, точніше, психопатології, це ідея приходити кудись із своїм бажанням і нав'язувати це бажання. Тобто це те, що абсолютно нівелює. Ну, навіть, знаєте, ну, подивіться, умовно кажучи, знаєте, як це сказати, дискурс по відношенню до нас. Так. Нас всіх, там, 30-40, скільки нас мільйонів, однозначно називають нацистами. Нацистами. Нас всіх називають потім, там, попи підключилися, це друга волна цієї пропаганди. Після мобілізації попи починають нас називати сатаністами. Тобто, це така, ну, абсолютно прагнення, ну, не те, щоб приниження, а просто взагалі девальвації чогось такого людського. Дегуманізації. Дегуманізації, так. І тому тут можна казати про таку перверсію. Тут можна казати про абсолютно постійне таке загравання з силами інших. Тобто ви змогли і ми зможемо. А от врешті-решт ми можемо. А скажіть, будь ласка, продемонструємо. А чи це не може свідчити про власний якийсь комплекс? Ну, комплекси, звичайно, взагалі будь-яка людина, яка метою свого життя ставить владу і утримує цю владу. Тобто, знаєте, є люди, які пишаються тим, що вони 10, 20, 40, 50, скільки-то років займають посаду, що завгодно. Тобто, ми можемо абсолютно точно зрозуміти, що з якогось періоду вже пішла повна патологізація всього. Бо для того, аби, те, що я на початку казав, утримувати ідею постійності влади, незмінності влади, для цього треба забагато маніпуляцій, забагато такого нелюдського цинізму, жорстокості, чого завгодно, цього нівелювання, дегуманізації об'єкта, який напроти тебе знаходиться. Тобто в цьому всьому взагалі нічого нема людського. І тому до нас, ви бачите, як дуже просто ставляться, як до території, ми маємо оце захватити, це наше, це не наше. Те, що люди, те, що Росія, от чим мене дивує ця держава, тим, що... Тут, може, колега-політолог точніше скажуть, але було три абсолютно офіційних кроки Росії,
тоді ще РСФСР як республіки, так? Okay. Де на там референдуму засвідчили росіяни про бажання вийти з Радянського Союзу. Затвердили це там на цьому, я не знаю, як це правильно називається, на референдум. Потім це пішло на цей Держдума, чи як воно там було. Тобто, уявляєте собі, в чому цікавість цього феномену російського? В тому, що люди 30 років тому зробили свій власний вибір, і зараз вони намагаються пояснити, що це були не вони. Тобто ці люди, які зараз ностальгують, які, ну, а ностальгувати ж можна, знаєте, в мене є знайомі, які там по 3, 5, 10 років сиділи в тюрмах, ну, просто там за якісь свої бажання перверсивні, і зараз вони, коли щось згадують, вони з теплом навіть згадують цю тюрму. Якось вони там щось на Новий рік дуже класно посиділи. Ще там якісь Це частина життя. Це частина життя. І от оця ностальгія за Радянщиною, за Радянським Союзом. І уявіть собі, хто зараз ностальгує? Це фактично найбільш політично активні люди, які 30 років тому, їм було 20, 30, 50 років. Зараз їм відповідно 60, 70, 80. Оті всі, хто страждає через розпад Радянського Союзу, вони самі його на референдумі розвалили. Вони самі пишалися тим, що вони це зробили. І вони мріяли про нову Росію і багато чого іншого. І тому дуже складно взагалі говорити про російський дискурс, щоб його розуміти і сподіватися на якесь спільне розуміння. Тобто от ви зараз дивитесь на мене, і ви начебто сподіваєтеся, що я розумію вас так, як ви мене. Не, абсолютно це так. Так? Угу. А от в такому варіанті, коли люди, які спочатку, як вони кажуть, розвалюють свою державу, потім вони це оплакують, потім вони намагаються щось там повернути і змінити людей у штучний спосіб, щоб всі знову стали такими, як вони, на той момент, коли вони самі вбили свою ж державу. Тобто тут, звичайно, з'являється така фігура, як Путін, як будь-який інший, до речі, міг би бути, щоб у цю всю ідеологему провести вини і сорому якось між собою пов'язувати, скріплювати і утримувати. Провина і сором. Провина і сором – це ключові речі. Пане Антоне, я вас хочу запитати, от скільки разів, от скільки проєктів, умовно кажучи, Росії було за, от, якщо перший проєкт був умовно Радянський Союз, ну потім він там здох в 91-му році, а відтоді скільки, на вашу думку, таких якби бачень стосовно розвитку Росії було в Росії? Знаєте, в політичній теорії є, скажімо, багато спекуляції, протиріч щодо якраз таки визначення ідеології, яка рулить сьогодні цим рашистським режимом. Тобто є різні підходи. Дискурс реально обґрунтований. Однак я, наприклад, вважаю таку річ, і тут я, до речі, доповню колегу, якщо, ну, те, що я сказав про дефіцит невизнання системи безпеки, це як фахівець-міжнародник, я розумію. Так, абсолютно. Однак, якщо говорити про ідеологію суспільства, то вони ж насправді протирічать собі в усьому. В якому сенсі? Ось дивіться. З одного боку, очільник Кремля каже, що він ностальгує за Радянським Союзом, це була велика держава, але, вибачте мене, Радянський Союз царську Росію ніколи не пропагандував. Більше того. Тобто, Радянського Союзу свого часу спочатку зруйнували Росію. Абсолютно. Вони вбили царську родину. Да, абсолютно. Повністю знищили там влада трудящимся і пішло-поїхало. Mm-hmm. Тобто вони, дивіться, що взагалі відбувається. Вони намагались створити ностальгію за Радянським Союзом, паралельно вони проставляють Російську імперію. Тобто там за різними інсайдами ще до війни там казали, що, наприклад, у Путіна в кабінеті вісить портрет Петра І, тому що фактично він створив тодішню імперію, воював тоді з найсильнішими європейськими арміями. Там, і ось ця концепція збирача земель, це ж від Петра.
Так, абсолютно. Тому що Радянський Союз, якщо офіційні документи читати, то там же ж взагалі трішки інші речі були написані, ніж історія реалізувала. Ми на горі всім буржуєм, тобто, мировий пожар. Ось вам, як мінімум, два приклади нелогічності співіснування. Тобто, так. Якщо ви Радянський Союз, на що ви пропагандуєте царську історію? Потім, до цього додається, що виявляється, росіяни йдуть корнями з Київської Русі, і на одному з публічних в них, до речі, телевізійних проєктів, вони ж Ярослава Мудрого намагалися визнати найкращим чи найсильнішим росіянином. Так. Тобто ви визначтесь, звідки ви берете свій початок. І четверте, релігійний аспект. Вони ж нам в Україні пропагандували, що Москва – це там третій Єрусалим. Третій Рим, да. А хто заявляв про те, що Росія – це мусульманська держава. Тобто ви визначиться, ви християни або мусульмани. Добре. Тобто вони створили дуже широку збірну солянку. Цілий спектр. До кольору, до вибору, так. Як кажуть у Львові, вибирайте, що хочете. Так? Питання. Для чого? Ціннісно воно не співпадає. Тобто вони намагаються захопити і цей електорат, і цей, і до тебе дійти, і тебе знайти. І це ж говорить про одне, і що насправді метою є влада. Правильно, вони дають пігулку, а влада для чого? Щоб приватизувати державні надра. Нафта, газ. Абсолютно. І збагачуватись. Це дуже просто. Дуже важлива річ. Ми думаємо, що там Путін, якийсь там великий політик і так далі. Ні, він просто за рахунок влади збагачує свою кишеню протягом багатьох років. Тобто в нього навіть ось ці всі історії там про, знаєте, як переділ світу. Ну, коли президент починає думати про велике, коли в нього в державі або в нього особисто багато грошей. Або взагалі не думає про велике. В нього стало багато грошей, він почав думати, а як би мені в історію увійти? А він вляпався в неї. Ось така складна їхня ідеологічна конструкція. Андрій П'янковський свого часу дуже класно сказав, що а тепер він хоче бути владичицею морською. Абсолютно вірно. Але як він і додав, що всі знають фінал цієї казки. Все ж таки, панове, якщо говорити про фобію чи там русофобію, так? Українська русофобія – це реальність? Це, чи існує таке в нашому суспільстві? По-перше, тут можна намагатися визначити, що ми під цим розуміємо, так би мовити. Але є дуже проста річ. Є абсолютно відверте неприйняття Росії. Як ми ж зараз не говоримо про речі, які, до речі, зараз останнім часом люблять піднімати, там про культуру, про Чайковського, про Пушкіна, про ще якісь речі. Тобто це Достоєвський. Тобто, навіть цього і не варто торкатися в тому плані, що це є культура, це є література, там і т.д. і т.п. Ми говоримо зараз про дуже прості речі, які пов'язані з тим, що ті, хто, умовно кажучи, мій там двоюрідний, троюрідний чи рідний брат якось вночі забігає до мене додому, починає вбивати моїх дітей, дружину, пояснюючи це тим, що є якісь там в нього ідеї, що вони мені там погрожують, загрожують чи якось ускладнюють моє життя. Тобто сам факт того, я зараз не хочу там говорити про етногенетику, про те, наскільки ми споріднені чи не споріднені, в якій часовій перспективі. Абсолютно. Це не до чого вже. 24-го змінилося все. Навіть для тих людей, які там ще бігали, вимірювали, хто наскільки кому який родич, і т.д. і т.п. Все вже змінилося. Тому те, що зараз відбувається, це абсолютно в Україні навіть м'який сценарій, варіант того, що, тобто ми нічого не зробили для них, вони нас ненавидять більше, ніж ми, які зараз захищаємося. От в чому феномен України? Я ж до чого і вів, чи якщо я все-таки дозволите, пошлюся на історичний аспект, я ставив це питання, маючи на увазі ще одне. Що чи невірним буде твердження, що Україна насправді має право на певну русофобію просто через травматичний досвід, історичний травматичний досвід. Тут, бачите, тема таку ви затронули, я би, може, і промовчав би, але скажу так, що в Україні через Росію протягом там останніх 200-300 років відбулася подвійна травматизація. Я так її собі рахую.
І це така моя теорія, може, навіть вона така, знаєте, колеги її не сприймуть, або я собі зараз навішую якихось ярликів. Але є дуже, дуже така важлива ситуація. Так, але все ж таки скажу. Є така важлива ситуація, що, умовно кажучи, первинна травматизація України від Кремля у будь-яких його іпостасях. Дуже відомо, це заборона української мови, це голодомор, це постійні якісь там зазіхання на ідеологію, ну на все просто. І буквальні, реальні концтабори, трудові табори, колективізація, що там ще було і т.д. і т.п. І це дуже сильна травма. Вона абсолютно є зрозумілою. Тобто будь-яка травма, вона ж дуже, як це сказати, автоматизована. Ти бачиш тригер, подразник, і ти реагуєш лише у такий звичайний спосіб. Але відбулася подвійна травматизація українського суспільства, коли люди, які вижили, їх діти і онуки стали комуністами. Розумієте? Це попри досвід. І оцей момент подвійного якогось такого зламу, чи якоїсь такої незрозумілої погодженості на щось. Бо не всі ж стали Василями Стусами, розумієте? Ну, звісно. І ну, тому звісно. От саме цей Бо момент... Більшість ними не стала. Не стала. І оце саме той момент про провину і сором, про яку ми говорили, це у той спільний дискурс постсовєтщини. І чому перед ефіром, ми коли спілкувалися, казав про цей постколоніальний синдром, це, власне, те, що до сих пір нас робить вразливими перед російською агресією. Оцей постколоніальний синдром, який якраз замішаний на почуттях сорому і провини. Звідси і те, що завжди нам закидали про комплекс меншовартості і багато чого іншого. До речі, зараз от те, що відбувається, той героїзм, який демонструє Україна в цілому, Збройні Сили, вони нам допомагають вірити в героїчне минуле України. Те, що раніше навіть ми часом трошки з посмішкою сприймали, коли там щось нам розказували про козаків, ще щось думали трошки перебільшено. Але оце зараз, якщо ми можемо співставити те, що відбувається на власні очі в нас, то ми більш охоче віримо в героїчне минуле. І оці два часових параметри, минуле і теперішнє, воно якраз дозволяє нам увійти у нормальний дискурс націєтворення. Це дуже важливий момент. Я би хотів запитати пана Антона, а якщо говорити про такого штибу досвід, чи виникає у вас якась аналогія? Чи було подібне десь у світі? Чи наш досвід унікальний? Ну, знаєте, ось це є хибний підход багатьох дослідників, коли вони намагаються якісь аналогії проводити. Тобто, журналіст. Ні, я не до вас. Я розумію, що ви теж аналізуєте інформацію, яка є в засобах масової інформації, літературу читаєте. Просто я, наприклад, не прихильник проводити аналогії. Чому? Тому що, знаєте, столітня війна між Англією та Францією. Ельзас і Лотарингія між Францією та Німеччиною. Однак сьогодні ці всі держави – члени НАТО. Все нормально, так? Тобто, я до чого веду? Ось колега дуже, дуже так системно розклав саме психологічний аспект, відповідаючи на ваше питання. Так. А з політичного точки зору, я можу вам сказати, що ніякої хворобливості не було. Україна на офіційній державній політиці антиросію не будувала з 91-го року. Які до нас питання? Ми проголосили, що ми не зазіхаємо ні на чиї території. Ми ж не почали в 91-му році казати, Кубань треба повертати. Ні, абсолютно. Ми претендували хоча б на одну намагалися закинути, знаєте, таке, а от там у вас співається від Сяну до Дону, наприклад. Ну і що співалося? Це наша культура, наше право, суверенна держава. Абсолютно. Що хочемо, те й співаємо. Однак на офіційному державному рівні Україна позбулася ядерної зброї. Ми казали, що ми будемо ядерною зброєю бити по Москві, тому що вони там розстріляли Богдана Хмельницького. Ні. Не було так? Тобто, одна частина
це те, що в суспільстві і скільки перемішаних шлюбів між українцями та росіянами, родичами і так далі. А інша справа, що ми як держава несли? Ми несли мирне співіснування, і в договорі 97-го року було прописано про те, що відносини мають бути взаємовигідними і на основі взаємної поваги. Ось що ми несли, ніякого антагонізму. І пішло-поїхало. Тому політичні рішення і формування, скажімо, зовнішньополітичного орієнтиру, воно, відверто кажучи, не завжди виходить від, скажімо, середини суспільства, а дуже часто виходить з точки зору зовнішньополітичної кон'юнктури. Тобто ти відповідаєш на питання, в якому вигляді ми можемо зберегти себе як держава. Якби Україна в 91-му році проголосила себе, що бере курс на ядерну зброю, ми були б як Північна Корея або Іран. На ядерну зброю, на Кубань, значить. Так, тобто нас ніхто в світі не підтримав би. І на Турцію. І давайте історична пам'ять же ж є. Давайте відверто казати. Ви бачили і Мінські домовленості, вони ж були підтримані Сполученими Штатами. Були. Так. Вони були проголосовані на Раді безпеці ООН. Ви бачили політику щодо Криму. Тобто, ну, реально президент Зеленський в 21-му році створив Кримську платформу. До цього, з 14-го року, цієї платформи не було. Тобто, до чого я веду? Що зовнішні еліти, які могли підтримати Україну в боротьбі реальній проти рашистів, вони не спонукали до цієї боротьби. А ось сьогодні, коли вони побачили героїзм українського народу, героїзм української армії, що керівництво держави не втікло зі своєї держави, що Україна може протистояти, може виграти, є певні політичні дивіденди, так, давайте і Крим військовим шляхом. Що змінилось? Змінився статус України, правильно? Довіра до України. І віра не лише населення в наш героїзм, а те, що реально на полі бою і наші всі партнери побачили. Що українська армія може робити з ворогом? Абсолютно. Це якби дискурс реальний. Тобто абсолютно. Це дискурс еліт. Ну, при всій повазі, я як експерт до цього нормально відношусь, це те, що еліти існують декілька століть, і вони мають на себе приймати певні відповідальність за рішення і відповідальність абсолютно за неї. І саме це еліти, на мій погляд. Так. От, принаймні, в політичному сенсі. Так, я суто про політичну сторону. Але я би хотів все ж таки, в нас така дуже таке patchwork, знаєте, лоскутна ковдра така вийшла, і насправді так і було задумано, тому що ми тому і звали політолога і психолога сюди. Це дуже важко. Серйозно, я відчуваю зараз себе зовсім не на своєму місці, але це дуже цікаво. Що нам, Україні і українцям, з цим робити? До початку запису ми з вами трошки поговорили про майбутнє. Яким ви, з точки зору психолога, професора, бачите майбутнє України? Я не дарма питаю саме вас зараз, тому що це важливо. Я взагалі вважаю, що майбутнє, оскільки майбутнє – це продукт, мислення, або проєктування, якщо хочете, то корені майбутнього, вони отут, в голові. Так? І дивлячись на те, що в голові українців, яке на нас чекає майбутнє? Я все одно маю казати як психолог. А психолог вам відповість, що ми не знаємо. О, звісно. Ну, як науковець, так. Це є головним. Бо, знаєте, завжди намагаються з людини, як ото ви анекдоти згадуєте, а пам'ятаєте, як ото в дитинстві часом раніше цю лягушку через соломінку надували? Я точно в цьому не брав участь. От, але таке ж бувало. І іноді людям роздувають чи якісь там, я не знаю, амбіції, як у сусідів, що вони там одразу імперці, і православні, і комуністи, і одночасно. Так? Ідея вся в тому, що ми маємо зараз усвідомити свою нову норму життя, яка ще певний тривалий час буде пов'язана з війною та післявоєнним відновленням держави. Оце є головним і ключовим. Безсумнівно, з огляду на геополітику, решту речей, ми можемо бути впевненими в перемозі. Це теж є ключовим фактором з огляду на ту всю конфігурацію, яка навколо нас відбувається. Друге, це те, що завжди
як ото Запад нам поможе, таке вже твердження, так? Тобто ми часом дуже часто переоцінювали зовнішню підтримку, а іноді її недооцінювали. Тому насправді зараз те, що є, це результат того, що вже, ну, умовно кажучи, ми між цією ідеалізацією і знецінюванням знайшли щось середнє, і тому нам вдається у правильний спосіб всі ті ресурси і ту підтримку, яку нам надають, правильно витрачати і заради перемоги. Це теж є дуже важливий момент. Але те, що кожен українець, як звичайний громадянин там землі, планети, так би мовити, має усвідомити просту річ, що ми, кожен з нас має зрозуміти для себе особисту нову норму життя з огляду на те, що відбувається. А це значить піклуватися про себе, своїх близьких, про своє здоров'я, про своє психологічне благополуччя. Батьки несуть зараз подвійну відповідальність через те, що вони транслюють дитині, як ставитися до того, що відбувається. І ані держава, ані президент, ані хто інший не несе відповідальність за виховання дітей, за їх психологічний добробут. Тобто це теж така зріла, не інфантильна позиція батьків і кожного громадянина має бути. Оце є зараз ключовим. Тому без ілюзій, але з дуже простими вимогами щодо себе і свого оточення. Бо насправді будь-яка людина не може охопити більше, ніж те, що є її життям і її оточенням. От і все. Тобто насправді це дуже цікаво, що під час війни працюють ті ж самі правила, що і без війни. Щодо життя, щодо щастя, любові, близьких. Але вони просто працюють потужніше. Але вони просто, може, вимагають трохи більших зусиль. От і або все. Так. Або так. Пане Антоне, як політолог, спираючись на те, що ви тут почули і самі сказали, дуже коротко, майбутнє України – ваша версія. Це буде визнана потужною державою, і фактично це буде держава шит Європи, або інтегрована в євроатлантичний простір, я маю на увазі НАТО, або не інтегрована, вже без різниці. Тобто за рівнем героїзму, за рівнем професіоналізму, за рівнем володіння сучасною технікою наша армія подарувала суб'єктність нашій державі. Тому, за великим рахунком, сьогодні, знаєте, так принципово питання не стоїть. Тобто, ми не члени НАТО, однак є формат Рамштайну, який забезпечив нас всім необхідним. Тому це визнання і посилення суб'єктності Україна зможе капіталізувати і фінансово, і політично, і буде дуже рівною державою для багатьох великих топових держав і вірним союзником, якраз таки в збереженні стабільності та миру в регіоні. І це надзвичайна функція в історії для держави в цілому – бути гарантом безпеки. Тому що, відверто кажучи, не тому, що я громадянин України, але якби рашисти пішли б на будь-яку іншу європейську державу з їх спокійним укладом життя, то я думаю, що їм було б складніше. Панове, це була складна розмова, але мені було цікаво. Я не знаю, як вам, мені було цікаво. Насправді, я думаю, що отакі, ледь не сказав, міжконфесійні розмови іноді треба, даруйте мені цей термін, іноді треба влаштовувати, а вони іноді дають дуже несподівані результати. Я не знаю, який результат цієї розмови, але мені було приємно. Але я маю результат. Я нагадаю усім, що ми говорили сьогодні з Антоном Кучухідзе, політологом-міжнародником, співзасновником аналітичного центру «Об'єднана Україна» і Віталієм Луньовим, клінічним професором, членом Української академії наук, науковим співробітником Інституту психології імені Костюка Національної академії педагогічних наук. Я дякую вам за увагу і я думаю, що у багатьох глядачів зараз виникло питання. Тема була заявлена як русофобія, а насправді про що вони тут говорили. Я вам скажу, що головний результат цієї розмови, думаю, наступний. Він не для нас з вами, ми і так про себе багато чого знаємо. Я думаю, для тих російських пропагандистів, які, можливо, це побачать. Ні, уважаємо пропагандисти. Русофобії в Україні немає. Просто тому, що ми вас не боїмося, ми вас не боїмося.
Марафон єдиних новин триває. Це була рубрика «Акцент». Мене звати Олексій Фадієв. Буде ще.